і робота із аудиторіями. І, зрештою, з аудиторіями, ну, можна працювати як і від початку, думати спершу, для кого ми це робимо, так, вважати це за головне. А можна і дивитися вже, коли ми проведемо якийсь проєкт, і дивитися і працювати вже з тими аудиторіями, отримувати їхній фідбек, їхні враження і, власне, покращувати фестиваль. Можна працювати так і так, і врешті те, що ми робимо, це і аналіз багатьох моментів, які вже у нас сталися. Загалом ми послуговуємося методами вивчення аудиторії, такими як соціологічні дослідження, контент-аналіз. Проводимо дуже багато власних опитувань. Мені, до речі, цікаво, можливо, ви в чаті напишете, хто також проводить власні опитування, так, за своїми проектами, як ви з аудиторією взаємодієте чи запитуєте пізніше. І таке новеньке, до чого я прийшла лише цього року, і яке мені дуже сильно допомогло, це глибинні інтерв'ю з експертами. Якось так, ніби я ж маю журналістську освіту, і журналістика, інтерв'ю – це типу дуже-дуже близько, але якось не вдавалося мені, наприклад, поговорити з людьми про конкретно про роботу, з якимись важливими людьми. Цього року це сталося, і це дуже сильно вплинуло там на діяльність і на переосмислення цієї діяльності. Про це ми теж поговоримо, але розпочнемо із соціологічних досліджень. Соціологічних досліджень зараз сталося більше, і ми знаємо, що є, слава Богу, аналітичний відділ в Українському інституті книги, і ми, в нас свіжих 4 дослідження про читання. Але не лише вони, часом з'являються і про читання, і про креативні індустрії, і про медіа. Багато досліджень, які можна читати і їх використовувати для себе. Ну, в нашій команді я справді на посаді такого менеджера із дослідження цифр, звичайно, це не професійно, так, це все-таки потрібно залучення соціологів, так само, як і для стратегічних сесій, звичайно, варто залучати менторів, але, в принципі, як проєктний менеджер, я приблизно розумію, як це працює, і в разі чого можу звернутися до спеціалістів, аби вони допомогли це зробити. Наприклад, як ми користуємося, власне, як команда книжкового арсеналу, аналізуючи ці дослідження. Ось вийшло дослідження цього року про читання в контексті медіаспоживання та життєконструювання. Я думаю, що всі його читали, всі його бачили. Воно велике, там на 120 сторінок, але врешті його потрібно прочитати, аби зрозуміти, що із цього дослідження можна взяти собі, як ним потім кооперуватися і працювати з ним. Отже, ми виявили в нашому книжковому арсеналі, так, хто такий портрет, типовий читач в Україні, який його портрет. 38 років, жінка, це може бути, наприклад, вчителька англійської мови, вона активна у Фейсбуці, тобто інші соцмережі вона теж іноді використовує, але не завжди. Вона їздить на стажування, відвідує культурні заходи. Тобто це не лише наш захід, а будь-які і виставки, і кінопокази, і інші. Купує книжки, читає їх, купує менше, ніж читає, так? Тобто користується, очевидь, якісь інші способи. Знає Жадана, Андруховича, Забужко, Шкляра, Люкода Швара. Це не обов'язково аудиторія вашого проєкту, так, книжкового. Але це, в принципі, та така узагальнена аудиторія, яка, в принципі, в Україні читає. І вона дуже важлива з нею працювати і якось розуміти, де вона є і як до неї достукатись. Ось, наприклад, який цей читач. Тут я зобразила таку картинку чоловіка, але він насправді з цією книжкою, можливо, він не думає про цю книжку насправді, тому що ну от, він думає про матеріальний достаток, але він не розуміє, що люди, які мають освіту, хорошу освіту, які багато читають,
це корелює із його майбутнім матеріальним достатком і професійною спроможністю далі розвиватись, рухатись по кар'єрі. Цього немає. Люди просто в нас в Україні цього не думають. І мені тут важливо якось підкреслити, якось нам об'єднати зусилля, адже ми плюс-мінус працюємо в одному полі, підкреслювати цю важливість читання, важливість освітнього компоненту, яка пізніше тобі допоможе в кар'єрі. Ми це можемо робити на різних рівнях, в різних ініціативах, але, в принципі, це якось треба перебудовувати. Так само, мені здається, зараз важлива проблема із піратством. Так? Люди в Україні скачують, завантажують піратські книжки, нелегальний контент, і, в принципі, вони не розуміють, що це погано. Тобто, класно, ми читаємо, читання – це завжди добре. Ось, а те, що ми порушуємо авторські права, не даємо дозаробити нашим видавцям, літагендам, письменникам, ну і нам, так, нам як ширшій індустрії, вони цього не розуміють. А в цьому дуже велика проблема. І ми реально тут втрачаємо дуже багато коштів і можливостей для зростання. Тому тут теж така річ, якою можна об'єднатися. Хто він? Він читає ЗМІ. Якщо ми подивимося на опитування, я там далі буду показувати взагалі, хто що в Україні дивляться люди, так? То зазвичай ЗМІ не читають, але читач читає. Тобто та людина, до якої ми звертаємося, все-таки традиційні ЗМІ і онлайн, можливо, навіть і друковані, вони для неї важливі. Тобто майданчик, інтернет, ЗМІ важливі. Вони активно ведуть свою діяльність в соцмережах, присвячують, мають хобі. Ось, займаються спортом, і важливо, що займаються і самосвітою, і ходять на різні культурні виставки, концерти і так далі. Тобто, з одного боку, ніби наша креативна індустрія і конкурує між собою, так? Тобто, ми конкуруємо там із виставками, із кінопоказами, там зараз Конгрес літератури в Дії, можливо, там Пен-центр сьогодні також робить щось паралельно. Але з іншого боку, ми і розбудовуємо цю мережу, і це не конкуренція, оскільки ті самі люди, вони просто активніші. Вони ходять і на концерти, і на виставки, тому співпраця із фільмами, можливо, з якимись іншими освітніми школами і так далі, вона важлива у плані співпраці. Важливо, телевізор, ті, хто дивиться телевізор, вони не читають книжок взагалі, так, майже взагалі. Тому от телевізор для нас, для, я не знаю, для маркетологів, менеджерів видавництв, ті, хто займаються роботою з аудиторіями, можливо, це не той канал, звідки потрібно, куди потрібно говорити, так? Хто ці люди? Працівники освіти, науки, охорони здоров'я, тобто лікарі теж читають ЗМІ, навіть у провінції державного сектору, тобто чиновники, вони теж читають книжки. І бачимо, що і по гендеру теж є різна, і так само по вікові. Це все нам допомагає зрозуміти цю аудиторію, краще до неї достукатися, хто вона така. Ось, наприклад, свіжесеньке дослідження Київстару, про те, скільки люди перебувають в інтернеті, так, і де вони перебувають. Воно теж важливо з огляду на те, що не лише про читання, так, а ми більш-менш розуміємо, що ось Ютуб зараз дуже важливий, що ось TikTok, там теж дуже багато людей проводять час. І ми навіть бачимо, що в TikTok 88 хвилин на день. Це просто капець, скільки люди часу там проводять. Ну, так само в YouTube, в Facebook та в інших месенджерах. Ось тут класно, що месенджери за місяць, так, це Viber, Messenger, Telegram, WhatsApp. Тобто це теж дуже багато, дуже великі канали цих людей, які сидять саме не в соцмережах, а, власне, в цих месенджерах. І це теж якась для нас можливість якось достукатися до цих, можливо, приватних груп і так далі. Чому я це кажу? Тому що я теж для мене було таким цікавим відкриттям цього року про те, що є Deep Web і Dark Web.
про те, що на поверхні це наші сайти, наш навіть Фейсбук, Пінтерес, Інстаграм, тобто те, що люди публікують приватно, але його значно менше, ніж цього Deep Web, тобто наші листи, наші всякі переписки в соцмережах, наші групи в Вайберах, Вайбер-чати, це просто, по-моєму, в Україні, ця картинка просто для прикраси, так, найбільше. Тобто як достукатися до цих таких приватних груп, там, де справді ми можемо впливати як діячі, як люди, які хочуть нести добро, як казала Юля. Це дуже великий сегмент. А Dark Web – це там вже якісь заборонені сайти, якісь, можливо, банки, таке інше, приховані дані. Тобто ми фактично до них не можемо достукатись. А до цього, до електронних підписок, до приватних груп, в принципі, можемо. І це така бездонна річ, яка набагато більша, ніж навіть традиційні ЗМІ. Канали пріоритетні для комунікації для дорослих. Це теж дослідження НЕУІКу, це Research and Branding Group 2002 року, це Facebook, YouTube, Instagram, як ми бачимо, Telegram. Навіть ще люди, які сидять в однокласниках і контакті. Але якщо ми порівняємо з дослідженням УІКу, то діти вибирають YouTube, TikTok, Like, Instagram. Підлітки – Instagram, Telegram, ВКонтакті, WhatsApp. Тобто для них Telegram, для них YouTube, наприклад, не в пріоритеті. Фейсбуком вони взагалі не користуються, в принципі, як і підлітки, так і діти. Тобто Фейсбук, якщо ми хочемо вести там свою діяльність, так, розповідати про свій проєкт, ми маємо розуміти, що це вже не молода аудиторія, тобто це вже ми з вами, я не знаю, студенти іноді, але вже не підлітки, не діти. Для дітей треба інші методи. І якщо ми бачимо, скільки людей сидить у Тіктоці, так, тобто це фактично діти, оскільки там підлітки, ми бачимо, вони рідше користуються в Україні Тіктоком. А те, що ми бачимо, що це 88 хвилин, мабуть, це сидять діти. Ну, це теж така якась думка, так, про те, як ми маємо діяти, чи ми маємо діяти, впливати. Можливо, там ми теж маємо робити якусь діяльність. Для мене сюрпризом, наприклад, було при читанні цього дослідження, це про те, що всі діти говорили про влада А4. Хто це такий, я не знаю. Хтось знає про влада А4? Чи хтось чув раніше? Можна в чаті написати, бо мені це реально дуже цікаво. Ага, ну напишіть в чаті, так, чи чули, чи ні, бо я ось теж продивилась. Ага, бачу, що є таке, що є щось. Ось, ага, в кого є діти 10-13 років, вони розуміють. Тобто кожна дитина, от вона просто цього влада А4 боготворила, це блогер російський, не український. І тут я поставила теж картинку цих блогерів-мільйонників українських, яких теж діти наші згадували, тобто вони для них опініон-мейкери. І, можливо, ми як робимо культурну подію, можливо, ми маємо цей факт теж враховувати, що діти от повернуті на такому, а не на тими методами, і не тою мовою, якою ми намагаємося їм донести все це хороше. А влада 4, да, прикольно. Я дивилася, звісно, довго це дивитися неможливо. Але це розширяє твій горизонт, так, твою бульбашку. Ей, переключайся. Друге – це контент-аналіз. Контент-аналіз теж, наприклад, допомогла робити цього року УІК. Це їхнє дослідження читання в контексті медіаспоживання, вплив карантину на читацьку поведінку українців. І тут теж цікаво дивитися, наприклад, я як менеджер літературної події дивлюсь на те, як згадували книжковий арсенал, як згадували Букфорум та інші літературні, наприклад, ініціативи в Україні. Ми бачимо, що Букфорум відбувся, про нього говорили 32%, книжковий арсенал змінився, так, і був свою діяльність перевів онлайн, про нього згадали 27% тих людей, які були проаналізовані, це був і Фейсбук, і Інстаграм, і Телеграм. Велику, бачите, 6% аж зайняв проєкт форуму видавців «Літкур'єр. Читання голос». Так? Той літкур'єр, який вони започаткували в березні-квітні, здається, навіть у травні, здається,
про читання, так? Тобто ніби і букфорум, і книжковий арсенал та інші події досить великі, а ось цей проєкт, в принципі, найбільше згадували у медіа, ні, навіть не в медіа, а в соцмережах, це був аналіз соцмереж. Ось ми бачимо там франкфуртський книжковий ярмарок, нас згадували, мистецький фестиваль «Ї, привіт Тернополю», та «Зелена хвиля, привіт Одесі». І це важливо. Я розумію, що, в принципі, це досить дороге дослідження, так? Тобто ми, як культурні менеджери, не маємо такої можливості постійно це дивитися, як про нас згадують, в якому ракурсі, скільки відсотків, таке інше. З іншого боку, якщо такі є дослідження, і держава їх проводить безкоштовно, ми можемо принаймні глянути, де про нас говорили, як про нас говорили, чи як говорили там про якісь наші дружні ініціативи. Які проекти були важливі. Ось топ-медіа, на які посилаються, які говорять про книжки. Це бачимо «Кома», «ІМЮЕ», «Львів» 1256. Я думаю, це через те, що був львівський форум видавців, і от вони теж такі були активні. «Якабу», там «Едмір.ру», «Суспільне медіа» значно менше, але також було, навіть «Читому» теж входить в цю десятку, «Західнет», «Укрінформ», «Букфорум» теж виділився як медіа, на яке найбільше посилалися люди із соцмереж. Тобто це люди самі перепощували лінки саме із цих медіа. Фактично, наші читачі. Це теж цікава така, така річ, так, подивитися, які саме медіа були активні і які люди наші читачі перепощували. Так? Тобто це не зовсім ті медіа, які, можливо, там мають багато підписників, мають великі охоплення, це навіть не телебачення, хоча суспільне, можливо, і телебачення. Так? Тому це теж цікаво аналізувати. Ще з доброї новини, і це те, що я теж люблю у нашому колективі, це дивитися аналітичні звіти за підтримки Українського культурного фонду. Дякуючи їм. Їх не так багато, тому що це велика робота, але, наприклад, ось цей від Львівського медіафоруму дослідження про малі міста, великі ідеї, про те, як увиразнити обличчя міст, як ЗМІ, як медіа, як культурні діячі можуть їх покращити. Це було просто прекрасно, прекрасне, як на мене, дослідження. Там реально дуже круті ідеї, і ці ідеї можна масштабувати і на інші міста, або принаймні подивитися методику, як вони підходили до цього, як вони генерували це місто, як вони думали над ним і таке інше. Тобто це класно, що в нас завдяки державі фактично з'являються прикольні дослідження, і ми вже як культурні менеджери, нам уже легше, бо ми можемо їх собі брати і використовувати у своїй діяльності, як готові там кейси і таке інше. Ось. Далі, третє – це власні опитування. Власні опитування – це теж прикольна річ. З одного боку, вона не вимагає багатьох зусиль, з іншого боку, потрібно якось правильно підійти до цього, щоб не зробити просто опитування ради опитування і не отримати якихось хороших результатів. Теж було би класно, якби ви написали, чи свої діяльності ви опитуєте аудиторію, можливо, якщо ви провели якийсь культурний івент, і чи вам це корисно. Так? Тобто, щоб таку теж якусь інтеграцію, так, якийсь маленький зріз того, кого ми маємо зараз. Так. Ага. Так, я зараз цей чат відкрила. Угу. Поліна Городицька, так, Поліна Городицька, я знаю, що вона постійно це робить, тому що так, я постійно проходжу ці опитування, і, можливо, так, вона одна із тих, хто надихає на це. Стосовно наших опитувань, ми почали на книжковому арсеналі їх не так давно, фактично років 3-4, але ми почали це робити систематично, і це офігенно круто, тому що ми маємо оцей зріз і зміну тенденцій. Ми бачимо, якщо ми ставимо ті самі запитання там про те, які книжки купують, якою мовою, чи перекладні, чи українських авторів, які події відвідують і так далі, ми бачимо зріз тенденцій по ринкові.
Загалом ми опитуємо нашу лише професійну аудиторію. Професійна аудиторія – це та, яка реєструється і має безкоштовний пільговий вхід на книжковий арсенал, але, власне, вона зобов'язується завдяки цьому пройти це опитування і бути нашим таким агентом в тому, як усе змінюється. Але разом з тим, перш ніж ми розробили ці опитування, ми теж так, бачу, що бібліотека опитує, гетто-бібліотека, ну, звичайно, Маша Шубчик теж має опитувати. Ми консультувалися із соціологами, так, тобто, щоб вони нам розповіли, як це краще зробити. Загалом, із таких якихось дуже простих правил, так, які я собі зібрала, це, що опитування має забрати в людини небагато часу. Запитання мають бути, їх має бути теж небагато, щоб вона не втомилася. Багато роблять людей, що кажуть там, що це опитування у вас займає 5 хвилин часу, 15 хвилин часу, тобто орієнтувати людину відразу на це. Важливо спрогнозувати, що дасть на виході ця інформація, тому що перші рази деякі ми робили опитування, так от запитали, а потім що робити з цією інформацією, що вона нам дала, ніби ми це знаємо і так. Тобто тут теж важливо подумати, спрогнозувати, що може, яка може бути дати відповідь, і що ми, як ми скористаємося цією інформацією. Класно, що це можна робити для іноземної аудиторії. Тепер ми наші професійні програми, які ми зробили для іноземної аудиторії минулого року, ми їх всіх дуже чотенько опитали, ми їх знаємо тепер, що, як, це дуже важливо, тому що, в принципі, це дешево, так? Тобто ми нічого, фактично нічого не витрачаємо, так, на це, крім свого ресурсу, часу і таке інше. Важливо, що люди забувають проходити опитування, тому ось ми просимо наших, наприклад, відвідувачів книжкового арсеналу, що перш ніж ви зареєструвалися безкоштовно прийти на книжковий арсенал, ми вас любимо, ми вам даємо, скажімо, таку допомогу, але, будь ласка, пройдіть опитування. І це трошечки людей стимулює все-таки не забути на це, а пройти. Важливо залишити відкриті запитання. Інколи люди хочуть виговоритися і сказати щось, можливо, нам не дуже приємне, але важливе для нас, так? І в якихось опитуваннях важливо зберегти конфіденційність, анонімність, якщо ми хочемо відверте, так, мене тут пише, що інтернет поганий. Мене чути чи не дуже? Чути добре. Не видно, але чути добре. Угу. Може, вимкни відео, дійсно, щоб не витрачати інтернет. Чути прекрасно. Ага. Ага, добре. Так, дякую. Ось так. Скорше за все, трошки. Перепрошую. Так, я знову перезагрузилася, так? Угу. Перезавантажся. Ми трохи почекаємо. Не хвилюйся. Все окей? Так, відкрив. Поль, зараз окей чи не дуже? Так, презентація відкрита і чути виразно. Угу. Так. Є. Угу. Супер, добре. Тоді я починаю. Якщо що, то пишіть мені у чат, я буду це бачити, чи мене чути, чи мене чути. Ось, окреслити дедлайни, так, до коли потрібно це опитування пройти, тому що люди забувають. І, в принципі, можна нагадати після цього дедлайну, щоб все-таки пройдіть. Далі важливо обробити це опитування і перевести його чи в аналітичну записку, чи в собі в якісь такі певні речі, тренди, і обговорити в команді. Що ми, власне, робили? Провести цей аналіз над помилками, щоб пізніше його не було. Власне, почути нашу аудиторію. Далі я продемонструю це на прикладі книжкового арсеналу. Це 2019 року опитування. Ясна річ, що ми робили фестиваль 2019 року. Ось ми, наприклад, виявили, що відвідувачі проєкти мистецького арсеналу. Тобто вони, в принципі, не розуміють, що в нас є виставки прекрасні, що в нас є художники, проєкти, інші дуже класні речі. Так? І тобто нам з цим треба працювати. Ми собі вже як організація це розуміємо.
і, наприклад, виявили таке, таке розуміння, що наша аудиторія приходить на книжковий арсенал уже з визначеним планом подій. Вони вже знають точно, що хочуть відвідувати, кого хочуть побачити і таке інше. Тому ми теж, скажімо, маємо як організатори запустити цю подію раніше. Так? Тобто ми маємо сповістити, викатати нашу програму раніше, щоб людина, яка до нас приходить, підготувалася до відвідання подій. Тобто це, наприклад, такі корисні речі, які ми зрозуміли з нашого опитування. Це просто на прикладах я показала, що ми виявили. Ось. Як я вже говорила про те, що також важливо залишити ці відкриті запитання, аби люди могли, можливо, відповісти на якісь не такі зручні запитання на них, для них. І ось завдяки цьому ми виявили сектори тих професійних аудиторій, які, наприклад, не сильно себе бачать на книжковому арсеналі, для яких потрібен особливий підхід і, можливо, якось їх підсилити. Так? Ми побачили, що людям не вистачає редакторської практики, інформації про просування, промоцію, проєктний менеджмент, книговидання і літературі. Ось, і ми бачимо, що там є пролітагенти, про літагентів, наприклад, теж прохання. Ясна річ, що ми, наприклад, не можемо відразу з таким великим масивом інформації пропрацювати, до того ж є інші інституції і інші класні ініціативи, зокрема ви, які можуть працювати в цих певних сегментах, але ми можемо зробити щось як фестиваль, тобто те, що справді входить у нашу місію, візію, наші цінності, цілі, і чим ми можемо бути корисні нашій аудиторії, спільноті. Ось це, якщо коротко так, про опитування власні. Власне, з цими опитуваннями, якщо вже теж говорити про приклад книжкового арсеналу, ми минулого року і цього року вийшли на такі три аудиторії, на які ми орієнтуємося. Так, ми не можемо охопити все, ми не можемо охопити всім і спричинити добро для всіх. Ми концентруємося цього року на видавцях і літагентах, на кураторах, менеджерах, координаторах літературних подій, зокрема фестивалів та книжкових виставок. Тобто, в принципі, я думаю, що багатьох із вас зацікавить наша програма, про яку я трішечки пізніше скажу, і книжкові дизайнери. Книжкові дизайнери завдяки конкурсу нашого найкращий книжковий дизайн, який все більше має авторитет у галузі і все більше має міжнародних зв'язків і ваги, і на ринкові, і для дизайнерів також. Також це не означає, що книжковий арсенал взагалі не буде дивитися на інші аудиторії професійні. Вони нам всі важливі. Для редакторів, ілюстраторів, перекладачів, бібліотекарів теж будуть події, але це будуть якісь точкові події, зокрема тому, що цього року ми не можемо дуже багато собі дозволити. Як ми вже говорили, так, ці чотири сценарії, на жаль, не можуть вмістити дуже багато всього, але ми не забуваємо про цю аудиторію і теж для неї робимо якісь певні події. І про глибинні інтерв'ю. Я вже трішки на початку сказала, що це теж важливо, і, можливо, не всі цим користаються. І я би могла би підказати трохи, як би це можна було покращити. Наприклад, до глибинних інтерв'ю вже потрібно ще більше готуватися, можливо, навіть, ніж до опитування. Перш, звичайно, потрібно розуміти, про що ми хочемо людей питати, так? Тобто яку проблему хочемо вирішити завдяки ним. Зокрема, мені здається, що дуже класно це працює тоді, коли ти чогось не знаєш. Наприклад, як монетизувати фестиваль, як бути кращими там в онлайні, чи як зробити цей нетворкінг в онлайні. І, можливо, там, де ти не зовсім експерт, ти маєш зрозуміти, до яких експертів ти хочеш звернутися, щоб поговорити на це чи інше питання. Не потрібно боятися, треба реально цих людей знайти, запросити їх і сказати їм про легенду пояснення, чому ми це робимо, так? Чому це важливо. Зазвичай такі люди, хоча вони, можливо, там якісь і топові якихось організацій, вони йдуть на зустріч. Вони допомагають, якщо це півгодини їхнього часу, але їхні думки дуже цінні. Також ми маємо узгодити перелік запитань, їх має бути більше. Раптом людина буде відповідати, так, ні, не дуже те, що нам потрібно, тому краще його питати ще і ще. Варто увімкнути режим дослідника,
зберегти внутрішній нейтралітет. Так, до вас можуть сказати, а на книжкову ресторан ми не ходимо, наше нам це. Ось, чи я не знаю, чи та навіщо купувати книжки взагалі, художню літературу не варто читати, там може якусь варто нонфікшн. Ми це все стримуємо, нам це образливо, звичайно, як людям, але нам важливо цю інформацію людини, цю інформацію знати, так? Ми не сперечаємося з тими, кого ми запитуємо, і акуратненько записуємо всі думки. Пізніше їх можна гарно інтерпретувати, і я теж покажу, як це робити. Цього року, я не знаю, можливо, теж ви вже знали про цей метод. Я, наприклад, не знала, для мене це було відкриття, і воно нам допомогло, наприклад, у проєкті. Подивитися на себе з іншого боку. Взагалі це про те, як подивитися на свій проєкт очима іншої людини і зрозуміти те, про що ти, наприклад, навіть і не задумувався. Теж ці самі ключові запитання, увиразнити цю ідею, про що ти хочеш запитувати. Де ми є, куди ми хочемо дістатися, це, власне, візія, так? І як нам це зробити, це, власне, стратегія, так? Цей план дій до цього певного моменту. І цей метод шести капелюхів, розроблений 85-го року Едвардом де Боно, він досить такий популярний, його навіть є, я так бачу, що і вживали в Україні. Але він важливий тоді, коли дуже складне запитання, коли в нас є якесь шаблонне мислення, так, і ми не можемо там перейти якусь межу. Тобто, ну от я так думаю про наш проєкт і все, і я вже переконана в цьому, так. А тут людина, можливо, збоку щось скаже не так. І він дозволяє емоції оптимізм і скептицизм вивести у раціональне русло. Тобто зробити з наших емоцій щось таке, щоб ми потім могли ці плани якось змінити. Ось так він виглядає, як його провести. Важливо до кожного цього капелюха дібрати правильні запитання. Їх може бути по 3-4 на кожне запитання, на те, яке вам важливе. Ну, наприклад, давайте в чаті, в кого є якась проблема. Так, мені написали, що інколи звук переривається. Наприклад, яку ми хочемо вирішити вашої ініціативи, бо ви вже зрозуміли, яка була проблема книжкового арсеналу, так? А можливо, в когось є ще якась проблема, щоб ми розібрали це, як можемо запитати людей. Так, поки що із 57 людей, чи вже навіть 58 людей немає відповіді на це запитання. Можливо, я взагалі говорю сама до себе, мене ніхто не чує, таке теж можливо. Гаразд. Добре, ага, хтось написав, класно. Чути добре. А, добре, я рада. Чи це не це? Чи здається? Гаразд, добре. Ну, наприклад, чи нам потрібно, як нас бачить наша аудиторія, наприклад, чи які нові програми ми можемо запустити на книжковому арсеналі. Української капелюхи, так, це є, можна просто вбити 5 капелюхів мислення, і, в принципі, це є, можна подивитися на цю методику самостійно. Наприклад, ми хочемо зробити нові програми. Потрібно запитати перший капелюх про те, який є факт, так? Який наш фестиваль, чи яка наша ініціатива, скільки людей, що ви про нього знаєте. Тобто люди просто говорять факти. Далі потрібно вимкнути жовтий капелюх про те, які є позитиви, що робить класного цей проект, що він змінює, які дає нові можливості. Далі чорний капелюх, про які загрози ми маємо, про те, що ми, наприклад, недопрацьовуємо, як ми недопрацьовуємо. Тобто включити вже такого ніби критика і записувати щось чорне. Червоний капелюх – це про емоції. Він найшвидший, і його потрібно сказати дуже швидко. Яка емоція вас супроводжується цим проєктом чи нашою ініціативою? Людина говорить цю емоцію, ми її теж швидко записуємо. Зелений капелюх – це про креативність. Це про те, що ми можемо зробити ще, як покращити. Можливо, нам треба піти в YouTube, можливо, нам піти треба в TikTok. Де там оця межа, щоб ми згенерували якусь нову ідею? І люди зазвичай генерують такі ідеї.
І синенька пелюх, він зазвичай одягається останнім і говориться про те, як до цього дійти. Так? А як мені це зробити? А як мені це зробити? А як ви думаєте? І таке інше. Загалом ці всі капелюхи по черзі не одягаються. Якщо ми питаємо 10 людей, ми матимемо дуже круту інформацію, яку, в принципі, ми б самі до неї не дійшли би ніколи. Вас справді це здивує, якщо ви це спробуєте, поекспериментуєте. Тим часом у команді можна зробити ранжування плюсів і мінусів. Це, в принципі, таке щось як SWOT-аналіз, про який ми знаємо, про який Юля говорила в першій сесії. Ось, можливо його зробити спрощеним варіантом. Це я показую такий короткий SWOT-аналіз, який ми робили у проєкті нашому Читому, коли ми мали проблеми наші, так, і відразу думали про протидії. Так, ми маємо проблему і подумати, як ми можемо протидіяти цій проблемі, так, нашими сильними сторонами і нашими можливостями. Пізніше класно проранжувати ці проблеми, оскільки якась проблема може бути для когось, для якогось певного члена команди важливою, для якогось ні. Але коли ми проранжуємо ці проблеми, ми будемо бачити справді, де найважче. Чи психологічно щось, чи якесь нерозуміння, чи бракує емпатії. Зазвичай це теж дуже такі речі, про які говорить команда, можливо, вони теж не відразу видні, так? Але ми бачимо, тепер уже проранжуємо, і ми зрозуміємо, що найважливіше для команди. Чогось немає промоції, чи немає відчуття там аудиторії, чи в нас мало коштів зазвичай, і чому так? Так, хоча ми робимо цінне, класне і таке інше. Чому нам меценати до нас не йдуть в чергу і таке інше. І це ми все побачимо. Тобто, власне, нейтралізуємо плюси цими мінусами. Це можна робити як і SWOT-аналіз, тобто як що легше. І пізніше рік на Джахарі, коли ми співставляємо ці речі. Я рекомендую дуже все-таки це зробити, якщо у вас є якийсь проєкт. І маючи, наприклад, дані з цих глибинних інтерв'ю, які ми провели за допомогою цих 5 капелюхів. Є інші теж методи, якими можна зробити ці глибинні інтерв'ю. Я сказала такий якийсь найцікавіший, в принципі, і досить простий метод. І наші проблеми, так як ми бачимо себе. І порівняти це. В першій клітинці, так, на сцені, ми записуємо ті речі, які збігаються, як думають про нас інші, і як думаємо ми про себе також. Так, ми класний фестиваль, так до нас їдуть міжнародні письменники, в нас прекрасна аудиторія, чудові виставки, професійна команда. Так, ми це знаємо про себе. Ми знаємо про себе, але про це не знають інші, і ми цього не показуємо. Ми дуже добре вміємо стратегувати. Ми дуже довго і добре думаємо перш ніж робити щось. Тобто кожна наша якась спеціальна програма, кожна наша подія – це не просто подія ради події, це подія, яка має за собою дуже багато різних моментів, обговорень, рефлексій і так далі. Але ми про це не говоримо. Ми тільки вам сказали сьогодні фактично, тому що Поліна нас попросила. Це те, що ми маємо про себе. В правому куті ми зверху ми записуємо те, що про нас сказали інші люди, але ми про це взагалі не знали. Так? Тобто всі емоції, позитиви, типу жовтий капелюх, негативи, чорний капелюх, ідеї, зелений капелюх, рефлексії, синій капелюх. Так? Тобто це все, про що ми навіть не здогадувалися. І за кулісами, фактично, це ті якісь речі, про які ми не знаємо, і не знають навіть люди, яких ми запитали. Так? Це якісь припущення, це ті речі, про які ми не можемо спрогнозувати. Коронавіруси, революції, інші речі, яких дуже багато, так? І тут також якісь приховані таланти. Часом нам теж можуть їх підказати люди, яких ми беремо інтерв'ю, так? От, а чому ви цього не робили? Я не знаю, чому ми цього не робили, чому ми до цього не додумались, так? Ось такі речі. Це все можна теж прочитати, передивитися, підготуватися до цього, але такі штуки, вони цю команду дуже сильно, мені здається, посилюють. Власне, це розмова з твоєю аудиторією більше на глибшому рівні.
І наприкінці хочу сказати про професійні програми книжкового арсеналу цього року, які ми робимо, власне, ті програми, які могли би бути цікаві вам і над якими ми дуже довго думали. І на які ми рекомендуємо вам податися. Література на експорт. Можливо, ви чули про цю програму. Це лише для видавців та літагентів. Можливо, дехто брав участь у ній. І нам вдалося за цей період, коли ми скасували офлайн-фестиваль минулого року, ми провели програму онлайн. І я бачу, Звід Капінчук якраз стукається у наш зумчик, а якраз вона теж допомагала і робити цю програму «Література на експорт». І, власне, цього року теж буде допомагати і робити від House of Europe. Минулого року нам допомогли в цьому ЄБРР і представництво Європейського Союзу, цього року House of Europe. І ми, в чому взагалі мета цього проєкту – познайомити українських видавців і літагентів із закордонними видавцями і літагентами, зробити цей контакт, нетворкінг з ними, щоб вони перекладали книжки українські за кордоном. Ми це робимо дуже розуміючи, що є грантова програма Українського інституту книги, що є House of Europe, що є Український культурний фонд, що це дуже важливо зараз саме мати це місце, де ми би знайомили людей. І, власне, 147 переговорів із 37 закордонними учасниками з 24 країн світу, власне, нам вдалося звести цих людей. І ми знаємо, вже також зробили опитування наших українських видавців і літагентів, що на станом на жовтень було підписано 10 угод. Зараз, мабуть, їх підписано ще більше, оскільки зараз запускаються нові грантові програми УІПу, і буде House of Europe теж нову робити програму. Але це спрацювало. І фактично ми зайняли таку нову місію, нішу знайомства наших літагентів і закордонних, і знайомства між собою. Так, ми не можемо робити щось інше, але ми сильні в цьому, в поєднанні контакту. Ми сподіваємося, що коли цього року ми також проводимо цю подію онлайн, вона буде в червні, як там написано, але ми сподіваємося, що вже, якщо 2022 року буде книжковий арсенал, то до нас з'їдуться ці всі літагенти і видавці, з якими ми вже подружились, оскільки ми теж з ними робимо опитування, теж ми їх не відпускаємо, ми з ними тримаємо контакт, і, власне, вони вже знають і про книжковий арсенал, і про наші грантові програми. І, власне, ми робимо теж свій внесок в цю організацію загального процесу, загальної стратегії промоції України за кордоном. Ось. Тут я теж трішечки показала, як це відбувалося. У нас прекрасна Оля Погнайко, Олександр Михит, але їх було з нашого боку десь 24 видавці. І також буде ще освітня програма, там, де ми будемо вчити про те, як продавати права за кордоном. Цього року також була класна освітня програма. Ми, власне, говорили про цей інститут літературного агентства, який в Україні не сильно представлений, але ми його будемо й далі розбудовувати, бо вже ми щось навчилися більш-менш такого теоретичного, мабуть, будемо більше практичних знань. Це буде одна річ, і друга вже, власне, ці B2B переговори. Там, власне, також ще будуть відео і спецпроект на сайті «Читому», заходьте. Також програма для літературних менеджерів і кураторів літературних виставок і фестивалів, які ми розробили спільно з Українським інститутом. І, власне, тут Поліна, з якою ми ще задумували цей проєкт десь 3 роки тому, коли вона працювала в Українському інституті. Зараз там працює Настя Денисенко. Це теж важливо, що передається думка і важлива. І ми це теж зробимо. Це буде теж такий нетворкінг тепер уже для українських менеджерів і літературних кураторів, і закордонних. Ми будемо знайомити нас із ними. Чому? Тому що ми бачимо теж проблему в тому, що багато є проєктів, так, і від House of Europe, і від Українського культурного фонду, де потрібен цей партнер. А де знайти того партнера? Ось, власне, ми будемо цим майданчиком, де ми будемо цих партнерів інволвити, оскільки ми вже як книжковий арсенал маємо дуже багато закордонних партнерів і класних. І ми будемо рекомендувати менші ініціативи з України для них.
вже погодилися в нас брати участь і Франкфурт, і Болоння, і Копенгаген, і Вільнюс, і Ізраїль, і це ще не всі, а також менші фестивалі. І нам дуже важливо, щоб це продовжувалося, так? Тобто, щоб була якась взаємодія української спільноти із міжнародною спільнотою, щоб ми всі на своїх місцях, у маленьких Дрогобичах, Шостках робили свої, можливо, якісь менші фестивальчики літературні, промотували літературу, вчилися працювати з закордонними агентами. Ця програма теж буде трошечки і теорії, і, власне, оцього буде багато нетворкінгу. Тому теж запрошую, дивіться, вона 5-7 травня, заплануйте собі, оскільки це будуть травневі свята. А коли реєстрація? Алло, я ще не знаю, коли реєстрація, оскільки ми ще в процесі розробки, погодження, бюджетування і 4 сценаріїв книжкового арсеналу, але я сподіваюся, що дуже скоро, тому що вже дуже скоро дедлайн. Ну, власне, спікерами ми затверджуємо це все, і я думаю, що це буде дуже класно. Ось, як, в принципі, все, що ми робимо. І наостанок про способи підтримки, тут теж можливо якийсь такий власний досвід, і він, я думаю, в кожного він вже є, про те, як підтримати цю аудиторію. Наприклад, ми зрозуміли, як команда книжкового арсеналу, що наша люба професійна аудиторія, ось вона десь там, вона думає про щось одне, ми думаємо про щось інше, і ми їй не пояснили того, а як же ж ми працюємо, а як же ж буде це планування, як ми будемо заходити по слотах, як будуть тільки онлайн-квитки, на якій відстані будуть розташовані стенди, чому ми не зможемо взяти там ваші 10 подій, а візьмемо тільки 3 ваші події, і взагалі люди будуть розсаджені на соціальній дистанції. Так? Тому ми робимо щомісяця, вже зробили 2 вебінари і пояснюємо наші кроки. Пояснюємо, імпатуємо, слухаємо теж людей. До речі, дуже класні нам дають поради, і ми теж до них прислухаємося. Тобто це така жива взаємодія в Зумі і швидка реакція нас. І ми показуємо, що ми відкриті, ми комунікуємо, і для нас це так само складно, як і для вас. Можливо, це теж хороший досвід комунікувати з вашими стейкхолдерами і іншими хорошими людьми. В нас класно спрацював нетворкінг під час соціальної дистанції Barcamp. Це була ініціатива, можливо, теж багато хто в ній долучився. Ми робили її разом з Гете-інститутом в Україні. Привіт, Маша Шубчик, якщо ти мене досі слухаєш. Ось. І там, власне, ми, на мою думку, зробили цю соціальну... Цей соціальний нетворкінг і, як дехто жартував, тіндер для видавців, так? Тому що це були не Zoom, це була можливість поговорити наодинці, групами із різними людьми, так? Тобто не я, скажімо, щось віщаю, а ще і ми маємо якийсь зв'язок, окрім чату. Це були лекції про промоцію читання, про дизайн і таке інше. Тобто ми захопили фактично ті групи, які теж були дуже важливі для нашої професійної аудиторії, але вже по-іншому, з іншим партнером. І, в принципі, ми зробили цю якусь фестивальну атмосферу. Ми, здається, будемо робити цю подію також, принаймні ми дуже зацікавлені в ній. Із таких простих рішень – це чати в Телеграмі меседжері, коли ми, наприклад, реєструємо, вже маємо учасників і програми, і видавців. Ми, наприклад, знаємо, що хочемо повідомити їм щось там дуже швидке, дуже легке, там заїзд учасників. Тоді-то програма починається сьогодні не на 9, а на 9:30, бо сьогодні буде президент або щось таке. Це теж працює, і ми маємо цей deep web, так? Тобто те, про що ніхто не знає, те, що потрібно тільки якісь певні частині нашої професійної, там, скажімо, аудиторії. Так? Це теж чат там з волонтерами, з іншими організаторами. І контакти групи українські, так, у Фейсбуці, я назвала тут якісь там книга в тренді враження UA, їх є десятки. Ось там, де теж є ця жива взаємодія, обговорення, не лише дописи в нашій Фейсбуці, які може хтось пропустити, це такі групи краще працюють. І, наприклад, класна взаємодія, це була Publisher Without Borders, я думаю, що там теж половина учасників літератури дії зараз там є також. Вона відразу сформулювалася, і там фактично всі закордонні дуже круті і журналісти, і видавці там є, тусуються, контактують, говорять, в кого яка книжкова виставка. Я там, наприклад, теж шукала собі літагентів і видавців для міжнародної нашої програми.
Ось, розповідала про них, чому ні, чому нам цим не користуватися. Інструмент дуже простий, дуже вигідний. І бонуси для найвідданіших, тобто додавати якусь додану вартість цим людям, які які з нами говорять, які щось рекомендують, радять нам. Наприклад, ми як книжковий арсенал даємо цей бонус безкоштовний вхід для нашої аудиторії. Так, то ми розуміємо, що ми втрачаємо кошти на квитках. Це нам не дуже прикольно реєструвати всіх, виписувати ці квитки і так інше, бо це досить такий довгий марудний процес, особливо коли це вже запущено. Але ми розуміємо, що ці люди нам важливі. Вони роблять атмосферу, вони повинні включатися, вони, можливо, мають підглядати, як робимо ми, можливо, підказувати нам. Нам ці люди важливі. І, власне, ми навіть цього року, хоча у нас буде значно менше людей на книжковому арсеналі, ми не зменшуємо, тобто ми зменшуємо кількість, але ми не відмовляємося від безкоштовного входу для цих людей. Бо ми їх любимо і, власне, любимо вас, тому, мабуть, ми вас будемо реєструвати за безкоштовний вхід. Ось. Тому теж подумайте на свої події, що ви можете зробити корисне, прикольне для людей, які ось для вас найближчі, найміліші.